Болгарин, брату на звезок. Болгарин, ответку. Радиостанция включи погромче. Так точно, на полный гром. Шановні наші побратими. На виконання задання президента України. Координаційний штаб з Службою безпеки України і патрульною поліцією. Вітаємо вас з Днем Конституції України. На нашій українській землі. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Главное, що вже вдома, слава Богу. 10 мая. З поверненням вас. Зразу ми відбувся. А де ви стояли, з якої точки, де ви служили в Україні? Мене звати Харько Тетяна, я рідна сестра Сергія Волинського, морського піхотинця. Сьогодні мені пощасливилось бути присутньою на обміні. Це неймовірні просто емоції. Дуже приємно бачити очі хлопців. Ми дуже вдячні координаційному штабу і головному управлінню розвідки за їх роботу. Ми сподіваємося, що далі результати будуть ще більшими, ще кращими. І впевнені, що важка робота буде вестись доти, доки кожен герой не повернеться додому. 5 хлопців поранені, але зараз там їхньому життю нічого не заважає, все добре. Як взагалі відбувається взаємний процес? Це, на самом деле, воно складно происходит, і постійно є ризики, що воно сорветься. Ми зараз знаходимося близько передової, правильно розумію? Абсолютно вірно. Так що є пропозиція всіх привітати з Днем Конституції України та трошки змінити локацію.